Бюджет дефіциту. Головному кошторису обласного центру Прикарпаття на 2019 рік не вистачає 500 мільйонів гривень. Посадовці кажуть, будуть позичати кошти, адже цьогоріч вдалося зберегти всі виплати, які покривали з міської казни. А це і фінансування професійно-технічних училищ, і зарплатня медикам та вчителям, а ще непедагогічному персоналу освітніх закладів. Головний фінансовий документ на наступний рік винесено на розгляд чергової сесії міської ради Івано-Франківська. Ситуація буде така ще гірша, ніж цього року. Але, незважаючи на це, ми в бюджеті зберегли всі там виплати, які ми робили минулого року. Тобто ми це зберегли. Але 500 мільйонів треба буде знайти. Півмільярда гривень, якщо так умовно кажучи. Вперше за роки, можливо, з років 10 ми приймаємо дефіцитний бюджет.